Коли ти чуєш в Верховній Раді про те, що у нас якби нема війни, якби в нас багато проблем, які не пов'язані з війною. Люди добрі, одумайтесь. Війна не припинялась. На сьогодні надважливо все ж таки згадати про те, що це наші брати, діти, батьки знаходяться в цих окопах. Треба згадати про те, що у нас не прийнята низка надважливих законів, які стосуються української армії, які стосуються простого українського солдата, який з зброєю в руках захищає незалежність. Я вимагаю від всіх тих депутатів, які вважають себе українцями, я не говорю і не звертаюсь до опозиційного блоку, це зрозуміло, п'ята колона, яка була і буде воювати проти України. Їм Україна не потрібна, їм потрібен протекторат Московії над Україною і не більше. Оця боротьба, яка ведеться зараз українською армією, вона повинна бути підтримана на законодавчому рівні, на виконавчому рівні. І це на сьогодні надважливо.